ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 4 вересня. Саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як поет Василь Стус та олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан. Саме цього дня, 1965 року, в Києві прийшла прем'єра знаменитого українського фільму «Тіні забутих предків». А 1991 року над Верховною Радою України замайорів жовто-блакитний прапор. Сьогодні Україна поминає свого великого сина Василя Стуса. Поет, прозаїк, перекладач, літературознавець, правозахисник. Він був талановитий в усьому, за що брався. А головне – у своїй безмежній любові до України. Тодішня влада не простила йому цієї любові. За політичні погляди Василя засудили до довічного ув'язнення у глухомані Пермської області, де він і помер. А за іншими даними, був закатований 4 вересня 1985 року. Тодішня влада заборонила навіть згадувати його прізвище та його вірші, але ж правду не заборониш. Такі, як герой України Василь Стус, не вмирають. Слава героям! Внаслідок лісових пожеж ядучий дим оповив учора не лише Київ, а й кілька областей, зокрема Київську, Хмельницьку, Вінницьку, Чернігівську та Житомирську. Власне, у Житомирі забрудненість повітря перевищувала норму у 1,5 рази. З цього приводу прийшла спеціальна обласна нарада. А тим часом Житомирщина продовжує фронтову вахту. Ще один наш спецрепортаж. Підзведений загоном МВС України в Житомирській області упродовж 34 днів виконував завдання з охорони важливих об'єктів інфраструктури в Луганській області. Це було не в одному місці, а принаймні в трьох. Поставлені бойові завдання виконані на високому рівні. Під час виконання службових обов'язків працівники міліції проявляли високий професіоналізм, внаслідок чого були і затримання осіб, які незаконно зберігали зброю. І реєструвалися інші правопорушення. Хочу подякувати вам за благородне несення служби в зоні АТО, подякувати ваших рідних, близьких, батьків, жінок, дітей, які чекали вас і переживали за вас, тримали кулачки. Дякую за несення служби. Після шокування і доповіді керівництву про успішне виконання поставлених завдань були обійми з рідними і сльози радості. Це вже 14-та ротація міліціонерів, які майже місяць несли службу на сході України. З-поміж тих, хто вперше потрапив на схід, міліціонер Вадим Селецький. Все пройшло більш-менш спокійно, без надзвичайних подій. Завдання, які ставились командирами зведеного загону, було виконано в повному обсязі. Кожну ніч було пост. Пропускний режим, які машини їдуть, що їдуть, різні люди. Ми залучались на охорону громадського порядку, а хто і на охорону особливо важливих об'єктів. Після короткого відпочинку міліціонери візьмуться за виконання службових обов'язків безпосередньо на Житомирщині. Тим часом на зміну цьому загону поїхав інший зведений загін. Тож правоохоронці, які щойно повернулися зі сходу країни, бажають своїм колегам з честю виконати свій обов'язок і повернутися додому без втрат. Сьогодні обласне телебачення відкриває позаштатний корпункт у ще одному місті фронтового Донбасу – Маріуполі. До інформування про місцеві події тут приступає наш земляк Максим Жайворон. І сьогодні його перше включення у телефонному форматі. Максиме, вітаю тебе. Яка ж ситуація нині в Маріуполі? За 6 днів на маріупольському напрямку зберігається режим припинення вогню. Так, як зараз настала довгоочікувана тиша, останній обстріл позиції силовиків був у суботу 29 серпня, так як у Широкому, тривалістю 5 хвилин. За 6 діб між українськими військовими бойовиками зберігається режим припинення вогню. Як повідомив Ярослав Чепурник, це прес-офіцер сектору М, були досягнуті домовленості на найвищому рівні про те, щоб хоча б до 9 вересня спробувати дотримуватися режиму переміри. Режим припинення вогню. Незважаючи на те, що ми дуже скептично самі до того, щоб військовослужбовці і бойовики були дотримуватися взятих на себе зобов'язань. Однак бойовики не відводять техніку і свої підрозділи від лінії зіткнення. Крім цього, зараз в Маріуполі змінилось перетин кордону. Контрольно-пропускного в'їзду і виїзду в Маріуполі, так і в Маріуполь. Перейшли на зимовий графік роботи.
контрольні пункти пропуску на лінії розмежування працюватимуть менше. Це пов'язано зі зменшенням світлового дня. Це повідомило в Донецькому прикордонному загоні. З 3 вересня КПВВ Гнутове, Волноваха переходять на роботу з 7 ранку до 18:30 вечора. У літній час контрольний пропускний виїзд і в'їзд працювали з 6 ранку до 20 вечора. Тепер вже ті, хто не встигне перетнути пост до зазначеного часу, можуть повертатись назад. Такий тимчасовий порядок за перетином тимчасовим переміщенням осіб, вантажів через лінії зіткнення діє як в Луганській, так і Донецьких областях. Максиме, а які ж настрої зараз панують у місті? Настрій у Маріуполі і людей більш-менш став стабільний. Люди ходять на роботу і до школи школярі. Наступного тижня наша телерадіокомпанія візьме участь у міжнародному телерадіофестивалі «Мій рідний край» у Закарпатті, а цього тижня отримала престижну відзнаку за успішну участь у 16-му загальнонаціональному конкурсі «Українська мова – мова єднання», який завершився в Одесі. Журі відзначило оригінальний фільм журналістки Оксани Ковальчук та її колег серед призів. Ось це солідне видання щоденника Тараса Шевченка. Вітаємо! На часі новий відгук до нашого телевізійного проєкту «Єдина країна». Сьогодні патріотами стало бути модно, але не кожен розуміє і не кожен вкладає в це поняття те, чим воно є насправді. Мало в нас час вдягнути вишиванку і вигукувати «Слава Україні» і більше нічого не робити. Патріотизм – це є щоденна важка праця. Якщо ми поглянемо на нашу українську історію, то в ній є багато славетних сторінок. Нам завжди випадали найрізноманітніші випробування і завжди українці виходили з них переможцями. І навіть сьогодні ми бачимо, що Україна фактично стикнулася із російською загрозою, і ця ситуація нас не зламала, ми стали сильніше, ми знаємо, чого нам прагнути, і ми розуміємо, які перед нами стоять виклики. І дуже важливо, щоб більшість суспільства це зрозуміло, адже зміни завжди творять 10-12, ну а то й 15%. Основна маса суспільства йде от за тою частиною, за тими пасіонаріями. І важливо, щоб в сьогоднішній важкий час між собою вони не сварилися, там не було. Фактично потрібно нам знайти оту об'єднуючу ідею, той об'єднуючий фактор, який допоможе нам бути єдиними. І як сказав сьогодні, не сьогодні, а як сказав класик українського націоналізму Микола Міхновський, тримаємося купи. І зараз ці слова є як ніяк актуальними, тому що потрібно відчувати плече ближнього, і лише разом ми зможемо вистояти і в сьогоднішній непростий час. І ще про події у нашому краї. Завтра в Коростені відзначать День льону. У Житомирі завтра вранці пройдуть хресний хід і богослужіння з нагоди тисячоріччя успіння великого князя Київського Володимира та ікони Божої Матері Подільської. У понеділок в обласному Муздрамтеатрі пройде концерт пам'яті співака Кузьми Скрябіна. 12 вересня в обласному центрі з нагоди Дня міста відбудеться битва за Житомир. А місто Коростень 12 вересня запрошує на міжнародний фестиваль дарунів. У Бердичеві незабаром відкриється музей єврейства. А 4 вересня виповнюється 50 років від дня прем'єри фільму «Тіні забутих предків». Цю геніальну стрічку режисера Сергія Параджанова з Іваном Миколайчуком у головній ролі дивіться на каналі «Житомир» у неділю 6 вересня о 22:25. З повтором у вівторок 8 вересня об 11:20. І наостанок цитата цього першого вересневого тижня. «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди». Поет Володимир Сосюра. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Дякую, що завжди з нами. Бережіть себе та Україну. До понеділка.